Вечір п'ятниці. Ми говоримо про головні події останнього робочого дня тижня. Вітаю сьогодні про таке. Вінниччина вкотре втратила найкращих. Ice Bucket Challenge – вода на погонах. Steel Transformer – він же рятівник. В Іловайському котлі загинуло 5 вінничан. Коридор, яким виводили українські батальйони, накрили гради та смерчі. Іловайськ зрівняли з землею. За різними даними, там загинуло від 200 до 500 наших вояків. Серед них В'ячеслав Дремлюха, 22 роки, родом з Бершаді, Віктор Ковальчук, 22 роки, з Козятина, Василь Івкун, 31 рік, з Ямполя. Перед смертю зателефонував матері, а потім зв'язок обірвався назавжди. В'ячеслав Катрич, 35 років, служив у спецпідрозділі «Ягуар». Сергій Ар'янов, 28 років, пішов в АТО добровольцем. Обладнання майбутнього поповнився Вінницький військово-медичний центр. Принаймні, таку характеристику мобільному електрогідравлічному операційному столу дав начальник лікувального закладу. Він допоможе медикам проводити операції на якісно вищому рівні. Steel Transformer вартістю 50 тисяч гривень бачила Ростислава Зарубінська. Ось такий надсучасний хірургічний стіл німецького виробництва відтепер мають у своєму арсеналі лікарі Вінницького військово-медичного центру. Таке електронне устаткування дозволяє виконувати майже всі існуючі на сьогоднішній день оперативні втручання. Він, мов трансформер, підлаштовується під пацієнта. Подібного обладнання не має жоден лікувальний заклад Вінниці. Мобільний гідравлічно-операційний стіл затребуваний як у мирний, так і воєнний час. За словами медиків, оперувати на ньому і легше, і зручніше. Він, по-перше, працює в режимі як механічних змін положення пацієнта, так і електричних з допомогою пульта. По-друге, цей стіл, він багатофункціональний. На ньому можуть працювати як абдомінальні хірурги, так і урологи, так і інші. Можна оперувати на спині, на бокових поверхнях тіла, кінцівки, на органах інших, на грудній клітині. Своєрідним витвором мистецтва називаються стіли хірурги. Кажуть, обладнання непросте, втім користуватись їм не складно. Потреба в таких столах вона дуже велика на сьогоднішній день. Це дозволяє значно прискорити і термін операції виконання, і значно підвищити фаховий рівень виконання оперативних втручань. Вартість устаткування, яке у центрі вже назвали обладнанням майбутнього – 50 тисяч доларів, отримав його заклад в якості подарунка від мецената Руслана Демчака. Вітаю вас. Тримайте сертифікат. Презентуючи подарунок, благодійник висловив побажання, аби на цьому столі рятували життя людей лише в мирний час. Ростислава Зарубінська, Євген Кришталь, телеканал «Віта». Ice Bucket Challenge шириться Вінницею. Колективи різних підприємств та установ масово обливаються крижаною водою і щоразу, відповідаючи на виклик, учасники намагаються якомога оригінальніше презентувати себе. Впродовж тижня під людяним душем побували телевізійники, рятувальники, громадські діячі та танцювальні колективи. Сьогодні ж естафету прийняли працівники пенітенціарної служби. Ірина Дідук далі. 10 відер з крижаною водою та до пояса роздягнені працівники пенітенціарної служби. І до них дійшла черга прийняти людяний виклик Ice Bucket Challenge. У Вінниці вже традицією стало обливатись не поодинці, а цілими колективами. Давайте приймемо естафету від наших рятувальників області. Передаємо естафету Служби безпеки України нашої області, також податковій службі, а також нашим колегам з Хмельницької області. Про обов'язковий перерахунок грошей чоловіки не забули. Щоправда, мокрими до відділення банку йти не наважились, тож відрядили свою колегу. Сьогодні ми зібрали 2000 гривень і хочемо їх передати на потреби сім'ї військовослужбовців, які постраждали під час дій у зоні АТО. Виручені від акції гроші представники спецустанови переказали на благодійний рахунок фонду «Подільська громада». Тепер чекають на зворотні відео служб, яким кинули виклик. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини телеканал «Віта». Крапку на цьому не ставимо. У другій частині випуску ви дізнаєтесь про таке. Як живеться переселенцям на чужині? Межигір'я по-вінницьки. Хто наступний? Екскурсія для вінничан-новачків.
Потік переселенців у Вінницю не припиняється. Якщо раніше люди тікали переважно з Криму, то тепер дах над головою у нас шукають і мешканці Сходу. За півроку у місті вже оселилося майже 3,5 тисячі людей. Деякі з них на новому місці вже пускають коріння, а дехто не втрачає надію повернутися додому. Про проблеми переселенців на чужині розповідає наша Тетяна Орлова. За офіційною статистикою, на сьогоднішній день із Криму у Вінницю переселилось майже 500 осіб, а зі Сходу – 3 тисячі. Однак ці цифри зростають чи не щодня. Люди вимушені покидати рідні місця та починати все з нуля. Розповідати свої історії журналістам відмовляються. Волонтери кажуть, вони налякані. Один чоловік розказував, каже, я би ніколи не виїхав, я би сидів до останнього, але, каже, був такий випадок, що я повертався додому і зустрівся з сусідом коло під'їзду. І рядом розірвався снаряд, і цього сусіда просто вбило. Він чудом залишився живий, і він каже, все, я взяв сумку і вийшов з квартири. Виїхати із зони, контрольованої бойовиками, важко, кажуть волонтери. Безпеки не гарантує ніхто. Якщо раніше люди їхали потягами, то після припинення роботи залізниці добирається хто як може. Я нещодавно спілкувалася з чоловіком, який прибув буквально на тому тижні. За виїзд з Луганська, так званому коридору, просили 4 тисячі гривень заплатити таксісту, який буде їхати поперед них. Цей коридор 15 кілометрів. Але він не гарантує, що це буде безпечно. Тим, кому пощастить вирватися із території, охопленої війною, допомагають волонтери та соціальні служби. Проблем у вимушених переселенців вистачає. Відновлення документів, пошук роботи та житла, відсутність речей першої необхідності, важкий психологічний стан. А от фінансової підтримки держави – навпаки. Якщо ми розпочинали спочатку з обласного центру, це були квартири в центрі міста, це було місто, потім у нас були ближчі райони до міста, то на сьогоднішній день, звичайно, у нас залишилися вже більш віддалені райони. Ще є міста в Оратівському районі, Могилів-Подільському, Піщанському, Муркуриловецькому районах. Багато розказують про те, що вони ще числяться на роботі в себе вдома, в них немає на руках трудової книжки, вони не можуть звідти звільнитися, і тому вони не можуть стати тут в центр зайнятості. Єдина надія переселенців – добросерді роботодавці, що погоджуються взяти на роботу без документів. А ще нові земляки, які поселяють у своїх квартирах. У Верховній Раді сьогодні знаходиться законопроект, яким пропонують виплачувати біженцям щомісяця порядка 800 гривень на оплату житла та комірного. Але чи розглядатиме його парламент, охоплений виборами? Тетяна Орлова, Вадим Інджиєвський, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». На ретро-трамваї у свою нову історію сьогодні вирушили майже три десятки школярків. Спеціальну екскурсію для дітей-переселенців влаштували, аби вони краще зрозуміли, у якому місті житимуть. Більшість їхніх родин у Вінниці збирається оселитися назавжди. Ольга Сольвер подорожувала разом з нашими новими земляками. Вінницький екскурсійний трамвайчик сьогодні вийшов у місто. Цього разу тут особлива екскурсія, тому що особливі пасажири – це діти із 18-ї, 23-ї шкіл. То малеча, яка вимушена була залишити рідні міста, оскільки там іде війна. Сьогодні місто Вінницю будемо показувати відомий міський екскурсовод, ну і краєзнавець Олександр Федоришин. Ура, поїзд! Екскурсія буде називатися «Кво ваді з Вінниці?» – «Куди їдеш в Вінниці, а не куди йдеш?» І буде присвячена історії місту, але основа – це буде історія нашого електротранспорту. Почали розмову з історії вінницького трамваю, потім дітям повідали про походження назви міста. Коли виїхали на Соборну, мова пішла про центральну вулицю. Якщо для звичайного вінницького школяра почути не новина, то для цих дітей ще не розгадана таємниця. Тож вони радо знайомили з історією нашого міста. Дехто поділився і своєю. Сьогодні тут у трамвайчику ми познайомилися із Марією Міщенко із міста Луганськ. Вона приїхала до Вінниці. Маша, скажи, будь ласка, як давно ти приїхала сюди до нас? Ми приїхали місяць по тому. З ким ти приїхала? З мамою. А сестра моя поїхала у Росію. Сестра рідна чи двоє? Рідна. А чому так сталося? Сестра моя дуже боялась. А скільки років твоїй сестрі? 25. Тобто вона вже доросла. А що мама, як вона ставиться і відпустила її туди? Мама її відпустила, але вона знала, що їй там буде спокійніше.
і вона не буде боятись тому. А як так сталося, що ви приїхали саме у Вінницю? Ну, мама сама вінничанка. І ми вирішили, що тут їй буде краще нам. Я пропоную познайомитись вам із Наталією Петерлевич і її сином. А як тебе звати? Максим. Максим. А вони приїхали до Вінниці із Криму. Пані Наталя, скажіть, як давно ви взагалі в Вінниці вже? У Вінниці ми майже 2 місяці. Воно дуже комфортне для життя. Дуже приємні люди. Взагалі дуже... Нам дуже подобається у вас. Якщо обставини складуться так, що Крим знову буде українським, ви туди повернетесь? Ні. Чому? Ну, тому що все рівно більшість населення там налаштовано проросійське. І це некомфортно для життя нормального. Краще все-таки жити в справжньому українському місті. Ця екскурсія для Вінницького екскурсійного трамвайчику цьогоріч буде останньою. Сезон завершується. І побачити його вінничани на дорогах міста зможе вже у наступному році. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». День зачинених дверей. Медійники навідались в гості до Януарія Шостака, одного з ініціаторів акції «Межигір'я по-вінницьки». Нагадаємо, активісти влаштовують виїзди до маєтків вінницьких чиновників і депутатів та зазирають за їхні паркани. Вчора на прес-конференції пан Януарій прилюдно пообіцяв журналістам раду відчинити перед ними двері своєї оселі, якщо ті забажають подивитися, як він живе. У довгий ящик запрошення не відкладали, сьогодні зранку і приїхали. Оксана Святенко ділиться враженнями. За календарем нестандартних свят сьогодні день зазирання у вікна. Вікна, у які б ми хотіли зазирнути, знаходяться на 3-му поверсі. Тут живе один з ініціаторів акції «Вінницьке Межигір'я» Януарій Шостак. Майже тиждень ми просились до нього на гостини, але запрошення так і не отримали. Але вчора на прес-конференції пан Януарій пообіцяв, що якщо ми подзвонимо у двері, він відчинить. Тож, користуючись нагодою, спробуємо. Ну що, давайте будемо пробувати. Як годиться, прийшли з колегами і не з пустими руками. Прихопили солоденького до чаю. Квартира на 3-му одна, займає весь поверх. Дзвонимо, не відчиняють, тож зв'язуємось з господарем телефоном. Януарій, добрий ранок. Добрий. Ігор Зайковатий турбує. Хто? Ігор Зайковатий. А я завітав до вас в гості. В штаб? Ні, ні, додому. Додому. Як ми вчора домовлялися? А, я в штабі. Ага. А коли я краще? Вдома. Я з самого ранку вже працюю, так що я на ногах з самого ранку. Зрозумів, зрозумів. А коли краще зайти, щоб застати вдома? Буває самого ранку або вечором, пізно. Ага, пізно вечором. Десь так да. Біля 20-ї години, 21-ї. Так, так, так. Ага, гаразд, да. Гаразд, домовились. Да. Давайте, давайте. Угу, до зустрічі. Ми спустились поверхом нижче, аби подивитись, яку площу займає квартира Януарія Шостака, яка знаходиться якраз над нами. Тут 2 окремих квартири і тамбур приблизно 10 метрів квадратних. І у цьому ж тамбурі знаходиться ліфт. Ось ми зараз спробуємо піднятись на 3-й поверх і подивитись, чи зможемо ми там вийти. Ой, а тут грати. І висить замок. Тарас вже на місці, вирішили із сусідами родини Януарія Шостака поспілкуватись. Пан Станіслав живе на 1-му поверсі. Заселився, як тільки здали будинок. Запевняє, Шостаки нікому не дошкуляють. Скільки у вас здесь квартир в этом? 19. 19, да? Да. А от на 3-му этажі там 2 квартири, виходить, так? Да, там 1 квартира, яка займає повністю весь дом. Тобто у нас 2-комнатні і 3-комнатні, а тут, виходить, 5-комнатні. Приблизно скільки там метрів? Можете сказати? Ну, можу. 120 і 70, 190 метрів. Всього вот это занимается вся площадь, да? И этот предбанник, да, который там... Ну, предбанник считается не квартира, то как будто бы это...
так сказать, помещение общего пользования. Но так как он один, если я, допустим, там, или кто-то делит на соседом этот прибанник, а он же ни с кем его не делит, поэтому получается его. Зовні ми нарахували в квартирі пана Шостака 10 вікон. Що всередині, дізнатись, на жаль, не вдалося. Напередодні на прес-конференції пан Януарій зазначив, що квартиру подарував йому батько. Мовляв, родина не з бідних, має ломбардний бізнес. Окрім цього помешкання, у Вінниці є ще приватний будинок і маєток у Львові. Туди далеко. А от на квадратні метри окремого поверху ініціатора Вінницьких Межигір все ж сподіваємось потрапити. Оксана Светенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». У останню суботу вересня та кожну в жовтні у Вінниці пройдуть традиційні ярмарки. Місце незмінне, проспект Юності. Торік приймали до 70 продавців, цьогоріч сподіваються дійти до сотні, аби асортимент товару був ширшим. Допоки тривають приготування, у департаменті адмінпослуг закликають вінничан до зворотного зв'язку. Позвонивши на номер 670780, можна висловити своє побажання щодо асортименту осіннього розпродажу. Головна особливість таких ярмарків – це те, що на них продають товари виключно від виробника, жодних перекупників. Тож ціни мають бути нижчі за ринкові або в супермаркетах. Це питання жорстко контролюватимуть, запевнив директор міського департаменту адмінпослуг Сергій Кудлаєнко. Створена координаційна рада, створені люди, які будуть моніторити під час проведення ярмарку цінову політику. Якщо хтось не буде дотримуватися згідно тієї заявки, яку вони подадуть в наш департамент ціни, ми будемо цих підприємців знімати саме з ярмарки. З новинами все. Лише одна корисна інформація. Нагадаю, що завтра, 13 вересня, на Соборні на годину перекриють рух транспорту. З 14 до 15 години від перехрестя Соборної Козицького до площі Гагаріна пройде благодійний марафон «Пробіг з вірою в серці». Вінничани збиратимуть гроші на реабілітацію недоношених немовлят. Уминати цю частину міста транспорт буде по Хмельницькому шосе, Першотравневі, вулицях Чорновола, Київський, Козицького і Свердлова. Ось так. Інформаційну естафету новин я передаю своїй колезі Ользі Сольвар. У понеділок вона працюватиме у цій студії і щодня о 19:00 розповідатиме про головні події міста. Ну, а я прощаюсь з вами. Зустрінемось за тиждень. Гарних і плідних вам вихідних. До побачення. У суботу, 13 вересня, у Вінниці мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі плюс 9, плюс 14, вдень 23-28 градусів тепла.